вчитися? Що, хто такі поліцейські? Будете вчитися налагоджувати зв'язок з поліцейськими і взагалі дізнаєтеся багато-багато цікавого. А нашим керівником проекту буде поліцейський, яку звати Василина. Давайте привітаємо. Володимир, відповідає. Рома Гусмітник. На Ерму. Стали свої очікування від проекту. Що ви хочете умови для себе дізнатися? Може там хтось хоче мати нових друзів, більше дізнатися про плану дорожню науку, як попередити про травматизм. Пишіть ваші очікування. Перемога в проєкті, правильно вирішувати конфлікти з поліцейським, подружитися з поліцейським населенням. Навчитися багато цікаво і навчити справу. Другу поліцейський має бути справедливим, де підкуплюватися на хабарі, серйозно, щоб виконували його накази, має мати фізичну підготовку для затримання грабіжника. Розум, терпеливим, розсудливим, щоб довести справу до кінця, відповідальним і вічним, на співпраці з колегами. Має мати спецодяг, зброю, знати права громадян і свою особистість, щоб він зміг пояснити звинувачену причину затримання. А саме, не брати хабарів, знати закони притяжного захисту. Сміливий, не боятися постояти за життя інших людей. Серйозний. Серйозний, бути зразком для інших і ставити серйозно до своєї роботи. Поліцейський повинен бути чесний, ввічливий, комунікабельний, справедливий, відданий своїй роботі, розважливий, відповідальний, дотримується закону, оперативний і адекватний. Тепер що ми виберемо і запишемо? Комунікабельний. Як вам відомо, що основне завдання поліції – служити людям та захищати їх від небезпеки. Наскільки вам відомо, ви можете звернутися будь-де, будь-коли, треба тільки побачити поліцейського. Ми завжди раді вам допомогти, ніколи не відмовимо вам допомогти. Також ви за яким телефоном дзвоните в поліцію? 101. Вулиці. В залежності від ситуації на виклик 102 приїжджає або група слідчо-оперативна група, або патрульна поліція. Наскільки ви вже бачили, що їздять машини, поліція, номер, це є патрульна поліція. Її основне завдання – попередити вуличний злочин, щоб люди не порушили громадського порядку. Якщо виклик є більш серйозніший, тоді ж виїжджає слідчо-оперативна група, спеціального слідчо-оперативного працівника, ну і в залежності від ситуації. Як до вас таке запитання? Як можна пізнати поліцейського? Щоб пізнати поліцейського, це є оформлений одяг, однострій. Також працівник поліції повинен мати з собою посвідчення та житло. Я починаю, і наша поліцейська Василина продовжує, і пішло ланцюжком після Степана ти Олег. Добре? Отже, в Австралії почав дути вітер. Почулися перші капельки дощу.